ціни цацькі свістульки? На прикладі цацькі свістульки Кришівського району Могилевской области. У номинации «Музычная спадщина моей родины». У 2024 году після літнього відпочинку нехай приніс незвичайну свістульку з Кришівського подворку, у якої була голова коня, а тулова качки. Так і почалося наше знайомство з Кришівською качкою. Нас зацікавив знешній вигляд і привабність гуку гэтай цацькі свістульки. Мы познайомилися з народним майстром Беларусі Яковенко Вячеславом Миколаевичем, який на протягу 35 років узнавляє і популяризує традиційну глиняну цацьку свістульку. Йому допомагає жонка Ященко Любов Михайловна. З літератури, з ровних інтернет-краниць ми довідалися об творчому шляху майстра, об історії глиняних цацок свістулек. Майстер запросил нас до себя в гости у районный центр культуры города Крышева, где он керует дитячим народним колективом декоративно-прикладного мистецтва «Свистулька». Вячеслав Миколаевич розповів нам історію кричівських цацок свістулек, показав нам свою колекцію старожитних глиняних цацок. Вячеслав Миколаевич особисто удзельнічав у розкопках на Замковій горі у городі Кришев, де працювали доктор історичних наук Андрей Анатольевич Мецельский. А в 2015 году историю крышевских свистулек узнавал профессор, доктор историчных наук Игорь Александрович Марзалюк. Падчас зустрічі з майстром ми довідалися, що окремя качкоконіків традиційними подніпровськими свистульками з'являються вершник на качці і вершник на коні. Але ж окремя цікавого знешнього вигляду, яны вельми привабний по гукоздобуванню. Навіть злегку докранешся вуснами, і мелодія або імпровізація і лється, нібито сама собою. Закрывая дырочки и дуя больше или меньше, можно сыграть петушок. А вот так. Вячеслав Миколаевич провел з нами майстер-клас по виробі кричівської цацькі свістульки. Ми довідалися, що з глиною треба працювати не тільки з душою, а з добрим настроєм, аби трималася добра цацька. Ось такі цацькі у нас отрималися. Зробити їх музичними нам допомог майстер. І ми почали свої музичні експерименти. Як каже Вячеслав Миколаевич, ми почали імітувати гульки. Як каже майстер, на кришівській цацькій свістульці можна показати амаль що любую істоту. Наприклад, сову. А ще півника. А ще коня. Потом мы пошли выучать, какие ж мелодии мы можем играть на этих цацках. Мы выявили, что большая часть зробленных нами цацок, які мають дві оттулины, мають строй ми бемоль мажор. Ось так звучить качкоконік. А ось так звучить вершник на коні. Ось так ми і довідалися про обрат Сороки, вёски Костюшковича Кричевского района. Майстер розказав, що глиняні цацькі навіть підкидували угору під час веснових обрядів. Ось так ми узнавляли сороки. Жавороночек, ранняя птушечка, прилетай, как крылья крылами разбить, морозы ногами растоптать. Сьогодні Сороки! ось 43 зв'язаних. Треба якось переломити, щоб розбурити 40 сил, що сковали землю холодом.
Там за садом, там за садом, ай-ой, за садом, ай-ой, за садом. Росла трава шовкова, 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 шовкова. По той траві повийшла, по той траві повийшла, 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 повийшла. За їй Павлічок летів, за їй Павлічок летів, Павлічок, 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 Павлічок. Дозволь Богу посміять, дозволь Богу посміять, ой, люди посміять, ой, люди посміять. Будем пару вибирать, будем пару вибирать, ай, люди вибирать, ай, люди вибирать. Что робить крышурскую цацку свистульку такой привабной и милогучной? Руки майстра, які віддає своїй справі все своє серце. Чаровная глина кричевской земли, что заховывает в себе шматвековую память. А може, відчування нічого свого, доброго, родного, що допомагає навіть далекому чоловіку від музики знайти в невеличкій кришівській свистульці музики!